Ну, сьогодні у профутболі ви побачите ексклюзивне інтерв'ю Михайла Фоменка, тренера національної збірної України, про новачків збірної, про майбутнє його команди, також інтерв'ю Юрія Вернедуба, коментар Григорія Суртіса про кримські клуби, що ж надалі буде. Бронокапа у штрафному майданчику вривається, пенальті ставить Дердо, невже це пенальті? Хоча до цього там ще була гра рукою. Час підкату одного з гравців полтавської Ворскли, на яке не зреагував Дердо. Але після падіння він поставив це пенальті. Ну, я думаю, що якраз після падіння гравця, тут ще Шахов зробив, чи Бруно Шахов. Тут 100% як Шахов падав і вже дивився на головного арбітра. Щось тут казати важко. Нікола Калінич розбігається. Пробиває Нікола Калінич і 1-1. Друзі, заміна Маркевича спрацювала. Шахов, який вийшов, заробив пенальті. І гол Калінича. Калінич, який також вийшов з заміни. І 1-1. Юрій Антонов звучить. Мрія збувається. І 1-1 у нас на Дніпро-арені. Мирон Маркевич. Грамотний стратег. Ось так от двома замінами фактично вийшов, що зрівняв рахунок. Ну, це перші хвилини, ти знаєш, Романе, другого тайму. Тут вже і Ворскла пішла вперед лівим флангом. Ще все у нас таки розпочинається. Дедечко вперед. Микола Калінич забив цей м'яч. Його ім'я зараз скандують і всі вболівальники Дніпропетровського Дніпра.